Дослідження функції тричастого нерва. Уточнюємо скарги пацієнта. Скажіть, будь ласка, не турбує вас біль в ділянці лиця? Ні. Можливо, турбує відчуття затерпання чи поколювання в лиці? Ні, немає. Чи не відчуваєте ви утруднення під час жування? Ні. Далі перевіряємо больову чутливість. На лиці за допомогою голочки. Наносимо 1-2 уколи в зону інервації кожної гілки нерва з обох боків. Однаково. Чи гостро ви чи тупо чуєте укол? Гостро. Однаково з обох боків? Однаково. Також наносимо уколи від кутика рота до мочки уха з обох боків в зонах Зельдера, перевіряючи, чи немає змін больової чутливості. Чи однаково гостро чуєте уколи з обох боків? За допомогою пробірок з теплою та холодною водою перевіряємо температурну чутливість на лиці. Прикладаємо по черзі пробірки в зону інервації гілок нерва. Тепло. Холодно. Холодно. Тепло. Тепло. Холодно. Холодно. Тепло. За допомогою шматочка вати перевіряємо тактильну чутливість на лиці. Пацієнт, рахуйте наші доторкування, закрийте очі і рахуйте. Раз, два, три. Наносимо. Раз, два, доторкуємося три. Ваткою з різною раз, частотою. Два, три. Один, два, три. Однаково ви відчуваєте ватку з обох боків? Однаково. Визначаємо болючість точок виходу гілок п'ятої пари, натискаючи на надочно-ямкову точку, підочно-ямкову точку та ментальну точку. Перевіряємо рефлекси. Надбрівний рефлекс з обох боків. Рогівковий рефлекс. Та кон'юнктивальний рефлекс з обох боків. Ні, ні, не голову. Так, так. Для перевірки функції жувальних м'язів стискаємо щелепи хворого. Пожуйте. І відчуваємо, чи рухаються м'язи, чи вони напружені. Відкрийте рот. Слідкуємо, чи не відхиляється нижня щелепа вбік.